Пане Романе, ми почали зі сходу не дарма, тому що з'являється інформація про те, що звідти, зокрема зі слов'янського напрямку, ворог свої БТГ, батальйонно-тактичні групи, перекидує саме на південь, тобто послаблюючи дещо там своє угрупування на сході і підсилюють саме на півдні нашої держави. Це і про Запорізький, і про Херсонський напрямок йдеться. Якось такі перекидання військ змінять ось театр війни саме на півдні держави? Ну, по-перше, це чудово ілюструє нам ситуацію, що змінюється сценарій війни. І якщо до цього ми за межами, ініціатива була повністю на боці Російської Федерації, саме вони визначали, де вони будуть наносити удар, де вони будуть концентрувати. І ми їм практично у цьому не заважали, а ми ще рефлексували, тобто реагували відповідно на їх дії, то зараз ми потрохи намагаємось перехоплювати ініціативу. І саме наші, скажімо так, нахабні дії на півдні, я би їх так назвав, дивлячись на це зсередини. От, тому що противника перекидати сили. І ще це ілюструє нам те, що у противника не вистачає резервів, і вони вимушені зі стратегічного напрямку, а схід для них, безумовно, стратегічний напрямок, от, перекидувати і війська на південь, саме тому, що тут велика загроза, що якщо у нас вдасться всі наші задуми Генерального штабу, то буде таке дуже боляче тут противнику. Він це розуміє, він це бачить, він теж вміє воювати, і тому він реагує ось так, як реагує. І ми насправді бачимо останні декілька діб суттєве посилення на нашому напрямку противника. Заходить нова техніка, нові люди, і концентрація їх тут збільшилась. Пане Романе, також у Маріуполі була помічена техніка, яка рухалася у напрямку Херсонщини. На вашу думку, ворог готується до оборони посиленої чи все ж таки до наступу? Як ви думаєте, що означають ось такі перекидання техніки саме із півдня нашої країни? От як ми вже зазначили, що напрямку Херсонщини з Маріуполя. І скажіть, будь ласка, чи вистачить їм ресурсу, резервів для наступу, контрнаступу в сторону наших Збройних сил? Ну, мені важко сказати про їх задуми, але якщо на мою думку, то я думаю, що вони спробують спочатку понаступати трохи на нас, ось, а після цього десь зупинитися і там вже рисувати межу, чи там, не знаю, кордон, як вони це назвуть. Я думаю, що ще пару місяців активної війни, і далі росіяни спробують все це заморозити. Саджати нас за стіл перемовин і заморожувати конфлікт років опять на 10-15. Тому що вони відчули суттєвих втрат, безумовно, і на те, щоб всі ці рани загоїти і провести реформування Збройних сил своїх, їм знадобиться дуже-дуже багато років. Вони, я думаю, спробують забезпечити себе цими роками шляхом перемовин, шантажу Європи і України, щоб ми погодились на будь-який мир. От. І саме для того він постійно, Путін, наносить удари по цивільній інфраструктурі, по людям, щоб українці, коли поставили таке питання, на його думку, погодились на будь-який мир. От. І тим самим допомогли Путіну зберегти обличчя і вивести свою армію від повного краху, який його чекає, якщо ця війна затягнеться.